Кросові мотоцикли, що їздять на шосейній гумі картинговою трасою. В Україну прийшла нова дисципліна супермото. Перший чемпіонат України. Змагання в двох класах – юніори та дорослі. Головні кільцевики країни проти амбітних кросменів. Про інтригуючий початок першості із супермото дізнайтеся у спецрепортажі. У четвер, 28 червня о 19:20 на першому автомобільному.